можете вигнати себе на ранкову пробіжку, допоможуть українські програмісти. Вони створили спеціальний мобільний додаток. Це як сайт знайомств, тільки для занять спортом. Чи ефективний такий спортивний помічник, знає Костянтин Мельников. Футбол, волейбол, баскетбол чи звичайна пробіжка. Відтепер знайти партнера для спільних занять спортом стало значно легше. Варто лише скачати на свій смартфон додаток, який розробили українські айтішники. Заходимо у застосунок, обираємо або ж створюємо подію та чекаємо. Компанія для спільного заняття спортом точно знайдеться. Причому за лічені хвилини. Принаймні у цьому переконаний Владислав. Переїхавши до столиці, хлопець не міг себе змусити виходити на ранкові пробіжки. Тепер, аби не підводити нових друзів, бігає щодня. Уже більше року разом бігаємо, займаємося регулярно то з Ільєю, то ще з командою в різних містах. Тобто заставляє, це допомагає самому себе тримати в контролі. А не просто самостійно, а з ребятами. Розробники розповідають, наразі застосунок, що працює за принципом сайту знайомств Tinder, тільки не для романтичних зустрічей, а для занять спортом, лише тестують. Запустити його наповну планують навесні. Ми активно працюємо з фідбеком від користувачів. У нас є група в Телеграмі, ми отримуємо і обробляємо всі коментарі. Не перша наша мета – це прибрати всі бар'єри на шляху до спорту. Зараз над додатком працюють до 10 програмістів. Програмістів-ентузіастів. Їхня мета – не заробити, а популяризувати здоровий спосіб життя. Люди починають створювати кружки по інтересам, привлекають безплатно людей на тренування, на відкриті тренування по фітнесу, по бігу, по всьому остальному. І просто тренують на добровольних началах. Розробники вже встигли презентувати своє творіння у Тайвані. Кажуть, зацікавлених за кордоном вистачає. Тож, розкрутившись на батьківщині, планують презентувати PlaySeek. Саме так називається додаток. Спочатку на теренах колишнього СНД, а вже потім підкорювати Захід. Костянтин Мельников, Сергій Дикун. Факти ICTV. We'll be right back.